Через карантинні обмеження нагородження номінантів конкурсу відбулися в приміщенні благодійних організацій та на вулиці, каже фахівець по роботі з волонтерами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» та організатор регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя-2019» Юрій Вдовцов. Учасники змагалися у 5 номінаціях – краща волонтерська група, краща подія в соціальній сфері, волонтер року, благодійна організація та регіональна благодійність. Ми їздимо до номінантів і розвозимо статуетки. Оцінюємо не ми, оцінює Київ, там є експерти, журі. Ми являємося регіональним представником, щоб організувати та провести на місцях. Насамперед, цей конкурс проходить в Києві і відзначає кращих по всій Україні. Він завжди проходить в квітні. В цьому році він проходив онлайн і нагороди прийшли поштою. І прийшли нам результати по регіональному місці. Директор благодійного фонду «Імпульс.UA» Микола Колодяжний отримав призове місце у номінації «Волонтер року». Також його фонд вже другий рік поспіль виборює перше місце у номінації «Регіональна благодійність». Чоловік каже, під час карантину благодійну діяльність не припиняли, а лише перейшли в новий формат. Благодійний фонд «Імпульс.UA» він працює в сфері неформальної освіти для дітей, підлітків і молоді. І нам вдалося адаптувати всі наші заняття до онлайн-формату. На момент входу в карантин у нас вже було 5 груп дітей, це майже 80 учасників наших програм на даний момент. Але ми всі заняття перевели в онлайн-форматі, і в онлайн-форматі їх продовжували і продовжуємо. Керівниця благодійного фонду «Парасолька» Ірина Лосєва отримала третє місце у номінації «Волонтер року». Жінка каже, разом з колегами допомагає літнім людям, що є опікунами, малозабезпеченим сім'ям та матерям-одиночкам. За її словами, минулого року фонд зробив багато благодійних справ. Проте одну вона запам'ятала найбільше. Ми купили бабусі корову. Це була незвична наша допомога. Бабуся живе в Кошугумі. Вона не отримувала ніяких виплат. Тому ми вирішили, що таким чином вона зможе забезпечувати свою родину. Нагороди отримали й молодіжна організація «Наше щасливе життя» та благодійний магазин «Даруй добро». Наша команда отримала декілька нагород. Перша – це в регіональній благодійності ми отримали призове місце щодо наших можливостей і щодо наших дій у попередній рік. І, безумовно, так само отримали ще й диплом, як то кажуть, кращого волонтера Запорізької області. Ми взагалі представники соціального бізнесу. Ми представники соціального бізнесу. У нас організована соціальна допомога по Запорізькій області. Є певна організація, з якою ми працюємо вже не перший рік. Жителі нашого міста приносять нам речі кожен день. Збирається велика кількість речей. Ми їх збираємо і протягом тижня 2-3 рази відправляємо гуманітарну допомогу. За місяць виходить 4 тонни речей, які ми направляємо по Запорізькій області. Всього в Запоріжжі отримали нагороди 12 номінантів конкурсу. 4 червня організатори мають нагородити ще 3 учасників з Мелітополя та Бердянська. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.